Ну, это та явно не просто, не знаю, что может просто стоит. Просто стоит кубатурный мотоцикл. Дмитрий Сансаль. Відсічку викликав сорочку, но їде вийшов в поворот. Навантажувати перевантовувати і тримати вагу там, це ясно відносно до міського дихання, тому що це класно, це топ, і все в хвилина 24:35. Активний фініш був у